вночі зима, вдень весна. Такими сюрпризами за прогнозами синоптиків здивують криворіжців ці вихідні. Тож сезон опалення у місті ще триватиме, кажуть у мерії. І нічний мінус не позначиться на температурі у квартирах. Вже завтра, в суботу, вночі прогнозується мінусова температура – мінус 2, мінус 3, мінус 4. В березні місяці нарахування за послуги тепла будуть здійснюватися з урахуванням двох факторів. Перший фактор – це, звичайно, температура зовнішнього повітря. Друге питання, яке вже в грудні, в січні, в лютому відбулося фактично – це коригування за рахунок ціни на газ. Сьогодні підприємства мають ціну на газ, знак «Нафтогаз України» на 25% нижче, ніж вона була закладена в тариф. Вже після того, як ми будемо розуміти, що вже зима завершилась, вже після цього буде прийнято відповідне рішення про повне завершення опалювального сезону.